для Corn Bell вам знадобиться кукуруза, болгарський перець, перець чілі, помідори, цибуля, часник, груша, лимон, свіжа м'ята, свіжа кинза, сир фета, вершки, вершкове масло, смажений арахіс, сіль, чорний мелений перець, мелена паприка, олія та вода. Сергій, ну я думаю, ти вже можеш йти. Відпочивай, насолоджуйся життям, а тут будуть працювати професіонали. З самого початку нам потрібно припустити заморожену кукурузу, для того, щоб вона була більш насичена. Для цього я беру кастрюлю на 3 літри, додаю 1 літр води. Женя, я поки не бачу нічого складного. Ну дивись, 1 літр води. Це так, це мастерство. Дай хоч почати, що ти такий жорстокий. Додаємо кукурудзу 900 грамів до води. Та варимо ж після закипань. Оу! Швидше, швидше! Окей. І варимо після закипання 5 хвилин. Додаємо дрібку солі. Далі ми будемо готувати 3 соуси. І я пропоную для них креативні назви. Зелений освіжаючий, червоний гострий і ніжний сирний. Ну, можливо, не дуже креативно, але зрозуміло. Почнемо з зеленого соусу. Для цього, Надійко, будь ласка, почисти грушу, виріжи серцевину і поріж довільними кубиками, як ти бажаєш. Тому що потім будемо перебувати все на блендері, окей? Так, стоп, тримай. Стоп. Це ж індійське блюдо, яка груша? Насправді в Індії використовують дуже багато манго. Але манго – це дорого і дуже важко купити в Україні. Тому я замінив манго на груші і вийде не менш смачніше. І оригінальний, правда, так буде? Зараз я беру 5 гілочок м'яти та 10 гілочок кінзи. Знімаю з них листочки. Я можу вже завантажувати? Завантажуй, подрібнювач! Візьми один зубчик часнику та почисть його. Я візьму трішки лимончика, додам кислинки, гарно вичавлюємо. Ось так. І пару кусточок обов'язково. Також додаю пів чайної ложки солі, а також одну столову ложку води. Які ваші прогнози? Буде смачно чи не буде смачно? Буде смачно. Знаєте чому? Тому що у нас все буде смачно. Давай, поїхали. Можеш перебивати. Тепер куштуємо. Вау! Воно? Дуже смачно. Подобається, ні? Груша з часником. Ніколи не їла? Ні. Супер. Зелений соус готовий. Тепер будемо готувати червоний соус. Я беру томат, нам треба його трішки відварити. Спочатку я роблю надрізи, і для того, щоб не витрачати час, я буду варити томат прямо у воді з кукурудзою. Накривай. Я не полюбляю чистити цибулю. А ти допоможеш мені? Дякую тобі. Чистимо болгарський перець, нарізаємо його на великі шматки. Я навчався французькій школі Le Cordon Bleu для того, щоб це вміти. Не дарма з'їздив. А як ти хотів порізати цибулю? На 4 частини. Ти хочеш томат чи перець чілі? Мені все одно. Роби томат. А що з ним треба зробити? Треба з ним поспілкуватися, дізнатися, як його звати. Я в такі ігри не граю. Тоді просто знімай шкірку, відрізай плондоніжку і нарізай на 4 частини. Добре. А я тим часом буду очищати перець чілі. Давай, як учать в кулінарній школі. Давай, ось покажи так. Клас. Готово. Отлично. Мені кажется, ти зря з'їздив. Я просто наріжу такими шматками і можу поцілувати. А тепер давай візьмемо блендер. Не цілуйтесь червоним перцем. О-о-о! Дуже гарний соус виходить. Додаємо сюди цибулю, томати. Я додаю одну столову ложку олії, пів чайної ложки солі. Треба все подрібнити, зробити однорідну маску. Надійко, чекай. Мені здається, там ще не дуже гостро. Додамо пів чайної ложки чорного меленого перцю. Буде, це ж індійська страва, вона повинна бути дуже пікантною. Зупинись! Другий соус готовий, все, скуштуємо. Давай. Це все? Так. А що? Максимально. Я думаю, буде щось так посолідніше. Я також, коли ти готував чурос, думав, буде щось посолідніше. Ну. А, гостренький. 5 хвилин пройшло, кукуруза вже відварилася. Ми просто перекладаємо кукурузу на сито та залишаємо її, щоб вода стекла. Відпочивай, кукурузка. Вже запах кукурудзи. Клас. Ми зараз починаємо робити третій соус. Беремо 100 грамів сиру фета. Беремо стільки же вершків. Треба зараз дуже ніжно зробити однорідну структуру такими круговими рухами. Так. Женя, відійди, я впораюся. Далі.
Я беру арахіс приблизно 50 грамів та його подрібнюю ножем. Це сюди теж? Так. Не очікувала? Угу. Слухай, такі різні соуси. Клас. Так. Вони будуть балансувати. Один буде гостренький, один пікантненький, один для тебе. Далі в мене ще є половинка лимону, тому я вичавлюю сік. А також ще пів чайної ложки паприки, тому що паприка дасть червоний гарний колір. Какой все-таки соус пока что более интересен для вас? Я люблю острые блюда, поэтому, как по мне, острыми будет более интересно попробовать. Так, ну. Груша с чесноком, груша, конечно. И будем представлять себе, что это манго, да? Да. Вот, который сейчас готовится. Сырфета, арахис, сливки. К острому душа не лежит? Три соуси готові. Візьмемо 50 грамів вершкового масла та додамо до кукурузи. Як кажуть. Давай швидше, бо я з'їм увесь оцей соус. Я бачу все. Слухайте, оцей сир фета з арахісом. Будемо співати. Знаєш, якісь індійські пісні. Або як в переходах, знаєш. Кукуруза, недорого, підходим. Дуже смачна кукуруза. Женя, ну ти не пропадеш точно в случае чого. Кукурузу, бажаєш кукурузу? Та дай вже їсти. Добре, все, дуже ретельно змішали. І тепер будемо змішувати соусами та куштувати. Зараз треба взяти три миски. Розділяємо на три рівні частини. Беремо ще два соуси і зараз їх викладаємо в кожну з мисок. Просто перемішуємо і все? Так. Надійко, давай зараз наші корнбел будемо викладати по тарілкам, щоб люди куштували. Якщо тарілок немає, давай використовувати стаканчики. А я теж люди, я теж можу скуштувати. А зараз я спитаю. Може, ти і не люди. Але це після відгуку з'ясується. Так. Якщо сподобається. Ідіот народний контроль. Народний контроль, давай. Так, я люблю остре. Я теперь знаю, почему во всех индийских фильмах танцуют люди. Потому что они съедят какой-нибудь такой соус острый, и им надо как-то ай на ней. Так что смачно, чини? Да, смачно. Да, опять, надійко. Можливо, ти привозиш людей? Можливо, ще це скуштуй. Це смачніше? Смачніше. Ну, для дівчинок дуже підійде, дівчинки будуть любити. Дівчата, у вас що? Всі дуже смачні, але ось до томатного трішки б солі. Додати? Да, да. Це за смаком. Якщо будете самі готувати вдома, то вже можете... А так дуже смачно. Дівчата? Так, дуже сподобалося. Я дуже люблю сир. І арахіс. Да. Скажи ти для поєднання. Клас. Мені сподобалося більше з грушею. Тому що воно... З грушею? Так, воно якесь новеньке для моїх специфічних, напевно, вкусових рецепторів. Мені сподобалося вона більше. Експеримент з грушею, мені здається, він вдався в мене. Кожному сподобався свій соус. І взагалі вийшло, що ця індійська страва універсальна.